Сюди приходять грітись, вчитись та читати новини, коли немає зв'язку. Локація безпеки – пункт незламності у Петропавлівській громаді. Тут облаштували дитячий куточок з іграшками, місце з інтернетом для студентів, які навчаються онлайн. Також всі, кому необхідно, можуть підзарядити свої гаджети та випити гарячі напої. Що є у засіках місцевого пункту незламності та як він працює, далі наші журналісти розкажуть. Для школярів і студентів у доступі ноутбуки, для матусь з дітьми – ігрові зони. Для дорослих жителів є продукти тривалого зберігання, запаси питної води та ліки. Галина згадує перший масований обстріл ворога. Каже, тоді навіть не було можливості зв'язатися з рідними. Це було дуже тяжко для всіх людей, ну, також і для мене, так як ми проживаємо в сільській місцевості. Ну і все, у нас все залежить від електроенергії. Пункти незламності в першу чергу потрібні людям для того, щоб людина змогла хоча б випити гарячого чаю, тепло, зігрітися. Потім на даний час ми всі залежимо, можна так сказати, від мобільного зв'язку. Пункт незламності облаштували у місцевому ліцеї. Там є два генератори. Один живить власну котельню, другий – для всіх інших потреб. У Петропавлівській громаді люди здебільшого проживають у приватних будинках, тому можуть самостійно коригувати теплопостачання. Опалення ж багатоповерхівок залежить від наявності світла. Світла нема, квартира ходить. Тому ми першу чергу, коли вирішували, яку локацію приділити для розміщення пункту незламності, врахували відстань тих мікрорайонів, не буде світла, вони переходять тут буквально через дорогу і тут мають і світло, мають тепло, є продукти швидкого приготування. Цей пункт незламності може одночасно прихистити 200 людей. Є тут і укриття з вентиляцією та пожежною сигналізацією. Сховище здатне загалом вмістити 800 українців, зокрема й маленьких. Для них тут припасли олівці, розмальовки та іграшки. Приходять мамочки з маленькими дітками, які, наприклад, не встигли вдома там заварити термос або перепеленати дитину, то всі також приходять до нашого пункту незламності. Є у нас на території нашого пункту кашки швидкого харчування, можна закип'ятити водички. До нас звертаються всі від маленького до великого. Ми всім дуже раді, ми готові всіх прийняти, працювати тут на благо нашого селища, нікого не виганяємо, всіх ждемо, всіх чекаємо, в нас тепло, в нас добре. Загалом на Дніпропетровщині облаштували вже понад 400 пунктів незламності. Їх розгорнули у школах, садочках, бібліотеках, старостатах, поліцейських відділках, наметах ДСНС. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».